Вітання вам, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дві події. Перша з них – це День медика, який ми святкували вчора. А друга подія – передувала Дню медика, вона відбулася минулого тижня, і це благодійний лікарський бал. І про це, звичайно, сьогодні нам розкаже голова Європейської медичної студентської асоціації і, зразу ж таки, організатор балу – це Дмитрук Юлія. І сьогодні у нас також в студії лікар-лор та керівник Центру слуху при медичному університеті Роман Фіщук. Доброго ранку вам. Доброго ранку, друзі. Скажіть, будь ласка, вперше проводите даний захід, чи дана подія вже відбувалася раніше? Вперше ми провели благодійний лікарський бал минулого року. Тоді ми кошти спрямували на паліативну допомогу дітям. На противагу тому року, цього року ми передавали гроші для найменших, для тих, хто потребує допомоги нашої найбільше. Це для відділення недоношених новонароджених обласної дитячої клінічної лікарні для придбання пульсоксиметра. Хто, як ви так це визначаєте? Ви собі так збираєтеся і визначаєте, для кого гроші передаєте? Чи... Ми збираємося цілою командою, в нас виникають певні ідеї, далі голосуємо. От таким чином у нас виникло це. Головна мета – це благодійність, так. Я розумію. Хто долучився? Долучилися студенти, професори, головні лікарі, представники департаменту охорони здоров'я. Ми запрошували всіх бажаючих і запрошували навіть представників міністерства. Загалом у нас було близько 300 людей на балу. Нічого собі. Досить велика кількість, я б сказав. Ага, тобто і всі танцювали, так? Ну, майже всі. Ви якось готували якось окремі пари, наприклад? На протязі 2 місяців ми проводили кожного дня майстер-класи для тих, хто не вміє танцювати або хоче вдосконалити свої навички. Всі бажаючі могли долучитися. Майстер-класи проводила асистент кафедри неврології Ліскавич Ірина Ігорівна. Які лікарі талановиті. Так, тобто і танцюють, і лікують, і допомагають. Тобто готувалися 2 місяці, а де відбувалося дійство? Дійство відбувалося на площі фортечної галереї «Бастіон». Угу. Там є достатньо місця. Достатньо місця. Де розвернутися, так. А благодійність, тобто це хто скільки хотів, то скільки давав, чи це якось квитки можна було купляти, чи як це відбувалося? Це було декілька шляхів залучення коштів. Тобто, по-перше, це були квитки. По-друге, це була благодійна скринька, куди будь-хто міг внести ту суму, яку він бажає. І третє, це був благодійний аукціон. Були виставлені лоти, це дитячі роботи, картини, які нам надав Єрема Стацик в рамках проведення конкурсу «Для Бога дарує найкраще». І також лоти від наших професорів. Наші професори дарували різні речі, досить цікаві, колекційні, власні книжки, речі, якими вони дуже дорожать. І вони їх могли придбати, всі кошти були єдині. Якщо не секрет, скільки вдалося зібрати? Яка сума? Близько 14 тисяч. Це чудово. Молодці, молодці. Хороша робота. Так, і досить непогана сума, я б сказав так. Коли плануєте наступний бал? Наступного року. Воно щорічне. І в один той самий період буде відбуватися? Є вже конкретна дата приблизно? Яка початок буде червня. Початок червня. Ну, Юр, готуйся. А комусь, хто не медик, можна долучитися? Звичайно. Тобто може бути будь-яка людина, яка Бажає долучитися до благодійності. І вміє танцювати, але якщо не вміє, то може навчити. То, що у нас є лікарі, які вміють танцювати і можуть навчити. Це досить гарно. Класно. Взагалі, от вчора ми святкували День медичного працівника. Чи легко зараз реалізувати себе як лікар? Роман, це, мабуть, питання до тебе. Так, тому що я вже маю певний лікарський стаж. Закінчив навчання в університеті у 2010 році. Не є все так легко в роботі лікаря. Крім того, що взагалі медицина як спеціальність, ми працюємо з пацієнтами, не які прийшли просто, щоб на них подивилися, які вони красиві, хороші. Пацієнти звертаються з якоюсь проблемою. Відповідно, на них це тисне і їм важко з цим, і відповідно нам треба розуміти це. А крім того, що ті умови, в яких лікарі зараз працюють, вони не додають ентузіазму до тої щоденної роботи і терпіння, яке повинно бути в кожного лікаря, до того, що пацієнт прийде. Потрібно вислухати уважно, сприйняти те, що людина з чим прийшла. І відповідно ті умови, в яких ми зараз працюємо, навіть саме просте – це заробітна плата, яку лікарі отримують. Це абсолютно не сприяє тому, щоб лікар повноцінно міг думати тільки про роботу, про те, як допомогти пацієнту, а не думати про те, що йому потрібно повернутися додому і навіть заплатити за комунальні послуги, за квартиру. І шукати якісь додаткові шляхи заробітку коштів, тому Шукаєте ви в університеті якісь шляхи вирішення цих проблем? Є зараз, в Україні на даний момент, щоб лікар заробляв адекватні гроші і офіційно, і з користю для пацієнта, то особисто я знаю 2 шляхи.
це працювати в приватному закладі, там, де офіційно можна заробляти достатньо високі зарплати. І друге – це участь в міжнародних клінічних програмах, тому що це програми, які проводяться по всьому світу, за які і лікарі нормально отримують заробітну плату, винагороду за роботу свою інтелектуальну, і також пацієнти забезпечуються якісними іноземними ліками, які, можливо, навіть зараз ще навіть недоступні, або є занадто дорогі, щоб їх закуповували за державний кошт, чи навіть щоб людина сама собі їх купила. Тому це є шляхи, але її потрібно шукати. Відповідно, на жаль, не всі в нас знають іноземну мову. Відповідно, ті, хто хочуть брати участь в цих програмах, чи, наприклад, працювати в закладах, там, де от, приватні заклади, куди іноземці звертаються, бажано знати іноземну мову, хоча б одну. Ну, так. Тобто зараз знання англійської мови, це фактично при будь-якому працевлаштуванні, це навіть ну, сприймається як дане, що мають знати. А вже от якщо знають ще одну, німецьку, італійську, ще яку, це вже ще плюси. Але знати англійську зараз, звичайно, в сучасному світі потрібно. Юля, ви під час навчання відчуваєте ці труднощі уже зараз, чи ні? Ну, в певній мірі так. Нам складно уявити, що буде далі після закінчення, оскільки ми не знаємо, що буде з медичною реформою, ми не знаємо, що буде з розподілом, ми не знаємо, як буде це все відбуватися через, ну, наразі, якщо говорити про себе, через 2 роки, в моєму випадку. Тобто ми ці складнощі не відчуваємо так, як відчувається Роман, але ми десь так дуже наближено до того. І навіть якісь загальні переживання є в тому, звичайно, як воно має відбуватися. Ви згадали про Європейську медичну студентську асоціацію. Наскільки я знаю, Роман був її засновником, а тут, Юля, на місці, так. Юля зараз вона є головою цієї організації. Розказуйте про неї. Звідки це все пішло? Ти кажеш, тут на місці, а тоді де? Звідкись ідея, напевно, це прийшла до тебе. Це Європейська медична студентська асоціація, або ЕМСА, скорочено, вона працює вже з 1991 року. І заснували її студенти-медики в Брюсселі. Це організація, яка зареєстрована по всій Європі. І от має представництво в більшості країн Європейського Союзу, і не тільки країн Європейського Союзу. І, відповідно, я зареєстрував наше місцеве представництво в Франківську і українське національне в 2007 році. Це для того я поїхав на Генеральну асамблею, тоді вона проводилась в Стамбулі, і, відповідно, подав документи, що ми хотіли би зареєструвати асоціацію, подали всі необхідні речі, які потрібно було, і нас зареєстрували, сплатили щорічний внесок. І зареєстрували. Романе, а взагалі в яких напрямках працює асоціація? Що ставите перед собою? Які основні виклики? Ну, основні 4 напрямки – це медична освіта, медична наука, медична етика та європейська інтеграція. І от в кожному з цих напрямків є проекти, які реалізовуються по всій Європі. І от є такі є простіші проекти в плані організації, є складніші проекти. Наприклад, коли ми починали, перший проект, який ми взагалі провели, це був лікарня для ведмежат. І цей проект дуже успішний, і до зараз він проводиться дуже багато. І для студентів він дуже гарний, він подобається студентам, і також тим, хто приходить, бере участь. Коротко що про суть проекту. Проект? Та, я не знаю, ви боїтесь лікарів? Так. І діти бояться лікарів. Це все з дитячих страхів починається. І цей проект покликаний позбавити дітей страху перед лікарями. І от коли діти приходять в таку імпровізовану лікарню, де є різні фахівці, є реєстратура, є офтальмолог, лор, хірург, педіатр і є ведмедики. При вході дітям видають ведмедиків. І вони кажуть, що це ваш пацієнт. І дитина ходить з цим пацієнтом до різних лікарів. Лікарі мають дуже багато інструментів, ціла операційна є. І от кажуть, що мого ведмедика болить те і те, те і те. І от дітям дають в руки попробувати ті інструменти, якими лікарі користуються, таку в операційній взяти участь, в операції. І, відповідно, так, показуючи, як це все виглядає в такій інтерактивній грі, діти позбавляються цього страху, тому що вони бачать, що немає чого боятися. Вони, от коли вони граються, граючись це роблять, візьмуть цей інструмент, цей, зроблять якусь операцію, подивляться, які органи, то їм набагато простіше вже стає. Операцію на ведмедику? Так, зараз, нормально. Оскільки я знаю, то є дуже круті ведмедики, що там от відкрити, і там цілі органи всі є, і там системи. Ми виграли проєкт від Urban Space, нам сфінансували цих ведмедиків, ми замовили їх в єдиної в Україні майстрині, яка погодилася це нам пошити, замовляли аж в Києві. У нас тепер є ведмедики, в яких є кісточки в ніжках, де є повністю всі органи в животику, де є великі очі, котрі відкриваються дітям інтерактивно це все дивитися, є вуха велике, куди можна залізти, подивитися отоскопом. Є там... Нічого собі. Так. Перший раз таке чую, і це дуже круто. Хоча проект, не знаю, вже 60 разів десь його провели за 10 років. Та? Більше. Вже більше, ніж 60 разів цей проект був проведений. І це так. І в закладах освітніх проводиться, в садках, в школах, також загальноміські заходи. Коли наступний?
Наступний в наступну суботу на міському озері, на німецьких озерах. Ага, на пасічні. Так. Клас. І це такі візитівка організації, от лікарня для ведмежа, тому що це один з найпопулярніших проєктів взагалі по Європі. Його навіть колись хотіла компанія викупити, але організація відмовилась. Пропонували великі гроші, щоб купити авторські права на цей проєкт, але відмовилися. Ну, це досить цікаво, тому що батьки можуть дитину собі привезти спокійно, і дитині вже буде спокійніше, чи до зубного йти без плачів і сльозів, дитині буде навіть цікаво, як воно буває. А як заболеть тебе в стоматолога? Або укол як дадуть, це не буде. І всі діти, ну, жодна дитина не йде з проєкту без якогось подарунку. Тобто їм дають рентген, знімки їхніх ведмедів, там розмальовки, ще щось. Якщо бувають, навіть був період, що ми з стоматологами працювали, то нам давали зубні пасти, щіточки, такі, ну, стараємося якомога більше. Я тепер поняв, до чого цей проєкт спрямований. Цей проєкт спрямований для того, аби ті діти виростали і поступали в медичний університет. Тому що зразу визначають їм майбутню професію. Можливо, хтось і запам'ятається, так? Спочатку на ведмедиках, а потім на людях. Так. Ну, досить цікавий такий проєкт. Такий один з основних. Це що маєте цікаве? Ще один, який, от, наприклад, в організації, він дуже простий, є от фільми і медицина. Та? Вибирається якась актуальна тема, фільми, яких є зараз на медичну тематику або пов'язані з медичною тематикою, є дуже багато. Ми запрошуємо ще фахівця на перегляд цього фільму, і потім переглядаємо фільм, і після фільму ще професійна дискусія, зазвичай ми це ще й робили англійською мовою. Uh-huh. Тобто, от, висловити, якщо питання стосується психіатричних якихось станів, чи паліативної допомоги, чи змін клімату і впливу це на здоров'я людей. І от такі були дискусії зараз. Цей проєкт менше, тому що є складніші проєкти, більше, які вимагають більше людей. Але якщо от починати, бо ми починали от з лікарні для ведмежат і фільми, і медицини. Тобто це те, з чого ми почали. Тому що на початку не було багато людей. Та? От нас починало це все там фактично 3-5 людей. А зараз вже команда дуже велика. Тому... Скільки у вас зараз? 120. 120. Тому за 10 років бачите, який прогрес. І розказуй про, можливо, про свою більшу роботу. Що ти зараз реалізовуєш як голова цієї асоціації? Ну, останнім проєктом, яким я дуже тішуся, це те, що ми провели масову вакцинацію від гепатиту Б. Ми співпрацювали з департаментом охорони здоров'я, нам виділили цю вакцину для наших студентів. Ми провакцинували більш ніж 100 студентів від гепатиту Б. Радію тому, що це було повністю безкоштовно, кожен бажаючий міг це отримати, тобто вакцина ніяким чином не лімітувалася. Ми будемо продовжувати цей надалі, тобто це буде не тільки гепатит Б, це будуть і інші вакцини, тому що зараз тяжка ситуація з вакцинацією, з ставленням до вакцини і з усім решту. Ми проводимо різні заходи, ми проводимо ніч поезії, ми проводимо місто пісень, ми показуємо, що наші медики, вони не тільки вміють лікувати ведмедя чи людину потім в майбутньому, вони пишуть вірші, вони грають на різних інструментах, вони малюють. Їм треба площину для того, щоб це все показати десь, тому що, можливо, в інституті мистецтв з цим легше, а от в медичному трошки тягче. Тому ми сприяємо. У вас є час ще на це, от мені дивно. Є. Взагалі, як медики стягають. В медичному університеті і ще щось встигати, це треба, напевно, що не спати. Але чим більше робиш, тим більше встигаєш. Також ми започаткували величезний велонапрямок в організації. Ми встановили біля кожного корпусу медичного університету велопарковку. Потім через півроку ми встановили веломайстерню позаду стоматологічного корпусу, де кожен може зремонтувати свій велосипед безкоштовно, скористуватися інструментами і там отримати деякі матеріали безкоштовно. Єдине, що треба звернутися за певним номером, щоб ми видали. Ну, і це також грант отримали на це все грантові кошти. Тобто ми зараз більше залучаємо долучаємося до проєктів. Виграємо гранти, ну і продовжимо все те, що нам привіз Роман 10 років тому. Це... Роман, розказуйте далі, що ж ти нам привіз? Це особливість ЕМСІ в тому, що вона не обмежує студентів в тому, що вони хочуть організувати. Тобто є платформа, є, наприклад, певний набір проєктів, які вже організовані, які от, можна прочитати, як робити, що потрібно. Але відкрито до того, що якщо у вас є якісь ідеї, то, будь ласка, ви тут завжди знайдете однодумців, які допоможуть чи просто як волонтер допомогти щось постояти, чи це, чи більш до організації долучитися. Тобто вже скільки хто може виділити на це час. Тому основна ідея – це створити платформу, на якій кожен, хто хоче реалізувати себе, чи в якості організатора, чи помічника, зміг би це зробити. Тому це от така основна ідея організації. Тобто ти від справ асоціації ти не відійшов, ти продовжуєш працювати в цьому? Я вважаю, що студентська організація має бути для студентів. Коли ти закінчуєш університет, ти переходиш на інший рівень, молодого лікаря, інтерна, чи далі вже лікаря. На тому рівні також є чим займатися, і є інші свої виклики, свої асоціації. Тому, закінчивши університет,
У нас були вибори і вибрали нового керівника, потім от Юлю вибрали. І тому студентською організацією повинні займатися студенти. Так. Просто бачать, що відбувається. Але вони також потребують підтримки і старшого покоління, і тих, хто вже мають більше досвіду в цьому. Ну, я постійно на зв'язку, я не знаю. Мені здається, ніхто не жалівся, що я не десь зникаю і мене немає навколо. Тобто, якщо якось, особливо на початках, коли хтось новий приходить, то потрібно допомогти піти, познайомити з усіма, сказати, показати, чим ми займаємось, де ми робимо це і це, де простіше, де складніше, де якісь труднощі можуть виникнути. Але знову ж, я завжди слідкую в соціальних мережах. Тобто зараз в ці дні дуже просто слідкувати і дивитися, що відбувається. Тобто, тому що постійно для того, щоб знали про це, щоб залучити людей, потрібно це показувати. Відповідно, зараз соціальні мережі, радіо, телебачення. Знайшов собі на групу. Сподобався все, що там Юля робить. І не тільки Юля, вся велика команда, тому що більше 100 людей, повірте, це дуже багато. А от мене цікаве питання. Ми так зачепили цю тему, але до кінця не відкрили її. В яких містах ще є? Зареєстрована ЕМСА, так? Так. В Україні. В Україні, так, звісно. Активний осередок був в Чернівцях, у Львові, в Харкові, в Києві. Це основні, які були ще. Це те, там, де от коли я ще був, вчився в університеті, займався, то от ми їздили, проводили презентації. Зараз, чесно кажучи, не дуже знаю, як стан в інших містах, але я знаю, що в Києві вони трансформували трошки, вони відійшли від формату ЕМСи, а зробили УМСа, тобто Українська медична студентська асоціація. Вони не захотіли бути, долучатись до Європейської асоціації, а просто собі місцево. Мати свій середок. Так, свій незалежний. Але зв'язки з Європою маєте, якісь європейські організації все-таки, і як вони вам допомагають, можливо? Дуже допомагають, тому що, наприклад, навіть ті ж проекти, вже по кожному проєкту, який проводиться в декількох країнах, навіть вони мають от такі інструкцію, як провести, що потрібно для того організувати. В плані, скільки людей потрібно залучити, хто чим займається, які матеріали, де це можна зробити, які зали винайняті. І це дуже допомагає, тому що ти відкриваєш цю інструкцію. От, наприклад, TEDx. Ви знаєте, що в Франківську відбувались TEDx. І там так само є чітка інструкція, що і як можна організувати. І тут так само, навіть від таких матеріалів до контактів. Тобто, що ти хочеш, можеш запросити людей з іншого осередку, вони приїжджають сюди. У нас було декілька обмінів, що студенти з Польщі до нас приїжджали, і потім наші студенти їхали до них, теж як обмін ЕМСи. Тому що це є проект, називається Twinning Project, що це близнюки, якщо перекласти. І от наші студенти їздили в Варшаву, і з Варшави студенти приїжджали сюди. Також наші студенти, у нас була домовленість з Голландським університетом поїхати, але це було в 2008 році, і через епідемію грипу то відмінилося. Тому контакти з асоціаціями за кордоном. А фінансово ніяк не допомагають? Чи це вона не можна, є фінансова організація? Можна отримувати допомогу у вигляді подачі аплікацій на різні гранти. От, наприклад, зараз добре, що в Україні почали з'являтися різні організації і гранти, на які можна податись як організація для того, щоб виграти кошти для реалізації свого проєкту. Раніше такого майже не було. Але за кордоном такі програми є, можна подаватися як партнери з якимось іншим осередком і подаватись на якийсь європейський грант. ЕМСА як структура європейська завжди подається на адміністративний грант від Європейського Союзу, на фінансування своїх адміністративних витрат. Тому що є ж керівний орган організації європейської, відповідно, потрібно на витрати на транспорт, навіть на канцелярські вироби, на багато що. Відповідно, є і такі гранти в Європейського Союзу, які покривають адміністративні витрати молодіжних організацій. А зараз, що найближчим часом плануєте? Якісь проекти, можливо, вже якісь задуми, якісь подані документи на гранти, що? Найближчим часом плануємо відпочити від того всього, що ми провели. Це основне. А з того всього, що плануємо надалі, наразі в нас є форум, який ми маємо провести для того, щоб попередити гіпердіагностику або гіподіагностику, то, що стосується маленьких дітей. Тобто це буде форум під назвою «Моя дитина». Він буде проводитися в районі 12-15 липня в нашому медичному університеті. Ви не багато тут відпочивати? Ну, недовго будемо відпочивати, але дуже хочеться. Ну, а з наступного року будемо думати нові гранти, нові ідеї втілювати. Наразі поки що відпочинок і форум. Потрібно набратися нових ідей, освіжити розум. Зараз літо, можна поїхати в Європу якраз на море. Чому? Обмінятись досвідом? Обмінятись досвідом, так. З Європи приїдуть до нас на море, а ми поїдемо в Європу на море. Нормально. На озера. Лікувати ведмедиків на німецькому озері.